Гідна зміна. Дніпровські бадмінтоністи здивували на престижному міжнародному представницькому турнірі у Швеції. Абсолютним чемпіоном змагань став Федір Тюрін. Він виборов першість в одиночному, парному і змішаному розрядах. Компанію Тюріну у парній категорії склав його одноклубник Данило Сідов. Із тріумфаторами змагань водночас учнями Дніпровського фахового коледжу спорту поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Ушиті друзі на корті суперники. 14-річні Федір Тюрін і Данило Сідов вже звикли до цього. Нещодавно вони зустрілися у фіналі одиночного розряду міжнародного турніру у Швеції. В очному протистоянні у двох партіях сильнішим виявився Федір. Проте у кожного спортсмена залишились свої спогади від фінальної битви. По-перше, найважча гра була у фіналі, тому що я грав проти свого одноклубника Данила Сідова, він теж з Дніпра. Це більш не фізичне протистояння було, це морально було дуже тяжко, тому що проти своїх однокубників дуже важко грати. Було цікаво з ним зустрітися вже за границею, постійно конкурируємо. Мені ігрою не був сильно доволен, але є к чому стремитися. Після ігри було кое-яке час обідно, але будемо виправляти. Не було рівних дніпровським хлопцям і в парному розряді. Нагородою для них стали ці яскраві призи. На шляху до чемпіонства Федір і Данило перемогли бадмінтоністів із різних країн світу, а у фіналі в запеклому поєдинку здолали іспанський дует. Зустрічалися ми і зі шведами, і з іспанцями, і з дичанинами. Найскладніша гра в нашій парі була в фіналі з іспанцями. Зіграли ми з трьох партій. Першу партію ми виграли в плотній боротьбі. Вторую партію чуть-чуть підсіли, а в третій партії вже далі по повній. До того ж, Федір Тюрін зміг втретє піднятися на вищу сходинку п'єдесталу. У дуеті з індійською представницею та Аріні Сурі вони святкували успіх у міксті. Причому у вирішальному матчі перемогли датчан, лідерів європейського бадмінтону. Гравці здані були дуже заряджені, але і атакували гарно. Вони не великого зросту, в них більш гра на втримання валана. А нам потрібно було більш самим грати, атакувати. Вже п'ятий рік хлопців тренує наставник В'ячеслав Олійник. Тренер запевняє, його підопічні варті такого результату. Кожна гра була напряжена. В принципі, ми на будь-якому етапі було сопротивлення, тому що європейський бадмінтон, він дуже насичений. Але все склалось, всі успішні дії і терпіння гравців дозволило їм досягти цього результату. Наразі тренери і спортсмени вдосконалюють технічні елементи в захисті. З міжнародного турніру повернулися не лише з медалями, а й з новими знаннями. Качество защиты я увидел иностранных игроков, то что небольшое преимущество именно в элементах. Ну вот сейчас защита, интересная защита, смелая, уверенная. Поэтому сейчас вот этот момент, этот аспект мы отрабатываем. Федір Тюрін і Данило Сідов із 6 років закохані в бадмінтон. Нині підвищують свою майстерність у Дніпровському фаховому коледжі спорту. Проте вони тільки вчаться підкоряти спортивні вершини. Наступна з них – турнір у датському Копенгагені. Змагання у січні 2022-го. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».